Добрий день. Мене звати Лілія Антонюк. Я з України, але зараз проживаю у Польщі у місті Гданськ. На жаль, в житті бувають різні ситуації, на які ми не маємо впливу. Через коронавірус я не могла виїхати в Україну, щоб вирішити своє питання. Шукаючи розв'язань в інтернеті, я потрапила на Facebook-сторінку адвоката Скрябіна Олексія Миколаєвича і звернулася до нього за допомогою. Справа не була легкою, тому що не було можливості приїхати на засідання суду, не можна було надіслати оригіналів документів, а також наявність малолітньої дитини теж ускладнювала справу. Але Олексій Миколаєвич взявся за її вирішення і допоміг мені дуже швидко, позитивно її розв'язати. Тому, якщо вам необхідна допомога адвоката в Україні, я рекомендую вам звернутися до Скрябіна Олексія Миколаєвича. Так ви заощадите свій час, свої нерви та свої гроші. А справу довірте професіоналам. Дякую за увагу.